Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, з прев'ю, з картинки, з лейби до відео, хто як називає, як хочете, так і скажіть, мова сьогодні піде про Mercedes S-класу в кузові W223. Ну, чесно кажучи, ми такі машини оглядаємо не кожного дня, але нам точно є, що про нього розповісти. Особисто мені цей кузов подобається, тому що я зараз розкажу. Ну от прикиньте, коли машина продається на старті 223, третій кузов, і в нього є сразу прямий конкурент, там BMW 7, Audi A8, але BMW коштує на 30% дешевше, ніж Mercedes. Audi взагалі в половину дешевше, ніж Mercedes. Але Mercedes купують вдвічі більше. Тому народ чудово розуміє, що це за Mercedes, що це за автомобіль. І від себе можу сказати, що ну поки що це найкращий S-клас, принаймні з яким столкувався я. Mercedes S-класу новий коштує в середньому від 160 тисяч до 360. Є, чесно кажучи, і дорожчі, і це не майбахи. Але якщо відсікти і залишити лише дізель, бо саме дізельний автомобіль ми будемо сьогодні дивитися, то вони коштують новими від 160 до 220 тисяч доларів. І тут, чесно кажучи, іде час, грубо кажучи, 2-3 роки, і з'являються ці автомобілі вживаними. І саме вживані автомобілі нас цікавлять, тому що хтось викидує пропозицію, хтось хоче придбати цю пропозицію. І зараз ми не будемо розганяти про те, що 223 або будь-який S-клас треба брати лише новим. Це окрема історія. Наш замовник захотів оглянути цей автомобіль, тому що машина коштує 100 тисяч доларів. Приваблива пропозиція за 60 тисяч кілометрів? Та звісно, що приваблива. Але нам треба з'ясувати, чи дійсно ціна відповідає заявленому стану і що набув цей Mercedes за 60 тисяч кілометрів. Так, всіх вітаю. Оглядаю сьогодні Mercedes S-клас 2020 рік. Це S400. Дизель, 3 літра, 330 коней, повний привід. Оглядає машина так, позаду ніяких шильдиків немає. Автомобіль затягнутий у бронеплівку. Виглядає, в принципі, достатньо достойно, але зараз почнемо про все потроху. Поїхали. Лобове скло. На ньому присутньо багато слідів надколів. Скло 20-й рік, Пілкінтон, значок Мерседеса. По даху одразу показую, тут є присутня ось плівочка, вона ось так підвернута. Кант цілий, резинка ущільнювач місцями підігнутий, може і на мийці підігнули. По даху одразу ніяких тут нарікань я не бачу. Все заклеєно в плівку, єдине, що як воно тут подрізано, як воно прокладено, теж питання трошки інше. Включаємо привод, беремо дах за еталон. Бачимо тут кольорова метал 430 мікрон, тобто ми розуміємо, що гіпотетична товщина плівки порядка 200 чимось мікронів, 429, 430 кольоровий метал. Добре, рейлінги виглядають більш-менш нормально. Повертаємось до лобового скла, надколи, да, присутні. Є тут надпис просто Mercedes. Під дзеркало є якісь пошкодження по корпусу, одразу показую права сторона. Щітки нормальні, теж трошечки підсічення. Радари, камери, все тут виглядає більш-менш нормально. Плівочка, да, прокладена, копійка показав. Біжимо далі на капот. Капот 405, 447, 420. Є на капоті ось такі от пробоїні. По плівці дірочки, десь камінчики, є сліди піскоструя присутні. Ну, про все, в принципі, згодом. Значок позиціонування закріплений нормально. По зазору капот з бампером теж все виглядає достойно. Ну, знову ж таки, підсічення є. На плівці скло теж є присутнє. Далі по товщині 479, 405, 436. Досить нормально. По зазору трошечки, як на мене, капот обсаджений з цієї сторони, якщо брати не суперідеальний, хоча це S-клас. З цієї сторони, ну, теж він трошечки
просаджений. Далі по фарам. Фара мультібім LED була там за доплату трохи теж у плівці, теж надколювання є, але тут є питання запотівання всередині. Я думаю, тут видно на відео, вони підпотівші всередині. Це діло знову ж таки фіксую. По плівці тут є підігнутою, не бачу. Тобто, виходить, їх, скоріше за все, прибрали. Вона тут була, я думаю, але тепер її нема. Теж у блок-фарі можна спостерігати. Тут є точки всередині якісь, ну, є трошки зауваження до цього. Є пошкодження плівки на бампері, бампер теж у плівці, накладка теж у плівці. Тут звичайний пакет, не Night, хром, сріблястий, молдінг не в зазорі, я думаю, тут видно. Він не вставлений до кінця. Хром теж поколотий, багато слідів сколів. Ось так воно все виглядає. На камері плівки нема, ось так вона виглядає. Є ось такі от сліди, до речі, це вже під плівкою, скоріше за все, він фарбувався як ретара, ось показую. І ось так воно виглядає, це під плівкою. Ось є нюанс, це все під плівкою присутнє. Теж по цій фарі ще більше маємо ось такі сліди запотівання у внутрішній частині. Казати, скільки вона вартує, ну, дуже багато. Є трошечки слідів сміття. Фара Mercedes, мультібім LED виглядає оригінально. По парктроніку нюанси, як він ставлений, розуміємо, що воно, скоріше за все, це все діло розбиралося. Біжаємо далі. 385-407, крило теж в плівці. 380-382. Ну, по бамперу бачимо, шматочок дорізали, скоріше за все. Була відірвана плівка чи відійшла, латку ставили. Максимальне скло, трошки воно, до речі, вже на перекосях стоїть. Тут нижче, тут вище. І ось по напису, я думаю, видно, як воно відкривається. Поїхали по замірам 367, 398, 417. Знову ж таки, плівка більш-менш виглядає нормально, є якісь там нюанси з приводу експлуатації. Роялочка заклеєна, вставки теж плівкою, хром тут. Дрібні подряпини, експлуатаційні, є більш глибокі, є менш глибокі, але вони є присутні. Так, одразу по салону сліди експлуатації. Дверцята. Ну, тут немає очевидних слідів відвертання. Приєм 140-160, 180, наліпка, нема слідів фарбування. Пробивається наскрізь кольоровий, типу, ну, зараз покажу, кольоровий метал. Тут підсилювач стоїть, і воно показує 3417, не звертаю на це увагу. Плівка заклеєна, логотип підсвічується, він не заклеєний, є на ньому подряпини. Ось тут хромована вставка заклеєна на пластику. Є багато, так скажемо, таких ось нюансів подряпин. Двері без слідів відвертання. По цим болтам, там ще всередині глянемо. Так, закриваємо. Біжимо далі. Дотяжка. Дотяжка працює добре. Зазор. Ну, як на мене, могло бути краще. Тут вона просаджена вже. Я думаю, видно це. Так, далі. 460, 470, 450, 480. Трохи товше. Порівнюючи з передніми дверима. 430, 460. Я бачу під плівкою, наче щось теж є, що плівкою заклеєно, можливо, щось було теж хром. Оці от накладки більш за все страждають. Ось вони мають сліди подряпин. Далі, внутрішня частина. Стійка виглядає нормально, 135, 148. Сліди експлуатації тут присутні, їх багато. Шкіра так підім'ята. Так, крило, поїхали. Тут плівка має пошкодження, не знаю, може і під плівкою вона підклеєна, я її відклеювати не буду. Вона прорвана на крилі, на арці. 420, 490, 540, 636, 1500, 1700. Цікаво. 480, 460, 409. Показую. Ось 400, 500, 1000, 1700. Ось тут розуміємо, що щось тут, якийсь нюанс все ж таки був присутній. Далі крило схоже на те, що тут же оригінальний шар. 448, 414, гума трохи різна, тут Хакапеліта R2, а тут Континенталь. Ну, не зовсім для повновідної машини, як на мене, тому якби так. Завжди перед тим, як їхати на огляд, ми достаємо інформацію з різних джерел, до чого тільки можемо дотягнутися. В даному випадку по цьому Мерседесу була історія з офіційного ділера, була історія по страховим випадкам і була історія по Car Vertical. До речі, друзі, що стосовно Car Vertical, зараз Black Friday і від нас до вас іде, увага, 30% знижка. Такого ще не було ніколи. І цей телепорт, він відкрит всього тиждень. З 22-го по 27-е.
листопада. Далі такої шари вже не буде. Тому, хто хоче перевірити свій автомобіль, бігом. Посилання внизу, натискаєте на нього, отримаєте 30% знижку. Або ось вам промокод BF30 з 30% знижкою. Так от, що ми знаємо по цьому автомобілю? А ми знаємо то, що у нього дійсно звіт підтверджує, що у нього 66 тисяч кілометрів. Ми також розуміємо, порівнюємо зі страховими, що у нього було 2 ДТП. І вони не сильні, вони приблизно по тисячі, по півтори тисячі доларів кожен, але для 223-го це не така страшна цифра. Ми розуміємо, що у цього автомобіля по правій стороні треба шукати два сюрпризи. І хочу сказати, що оцей звіт, він найдешевший в порівнянні з іншими. І він показує всю ту саму інформацію. Про всяк випадок нагадаю, що посилання на сервіс CarVertical знаходиться внизу під відео. Натискаєте, отримуєте, увага, 30% знижку. Таке буде лише з 22 по 27 листопада. Все, далі лавочка прикриється. Або ось вам промокод BF30, який вам також надасть 30% знижку. Але ми розуміємо, що нам треба готуватися до сюрпризів по правій стороні. Але вилазить сюрприз ще й з лівої сторони. Це каже нам про те, що це сталося не в період, коли зафіксував цей CarVertical, коли це зафіксувала страхова. Це взагалі окремий випадок. Зазвичай ці історії, вони дуже часто бувають у 223-тих, коли людина з непривички починає паркуватися, там же ж зад підрулює у деяких мерседесів. І звісно, що керма автомобіля, вона... Корма, не кермо, заноситься більш інтенсивно, і люди просто чухають арки направо-наліво, і це дуже розпространена штука. Але у нас та підрулюючої рейки ззаді немає, тут таке западло на мерседесі, який заїжджає та нормально, як всі інші автомобілі. Звісно, що для нас це неприємний сюрприз, але все одно ми йдемо далі, дивимося. А що ж там взагалі з правої сторони? Далі блок фара Mercedes-Benz. Не бачу, щоб вона була захищена плівкою, вона без плівки. Хром непогано, плівка місцями відкоюється, бампер зазор непогано. Ну і є сліди експлуатації. Нічого критичного, але присутні. Хром місцями подряпаний. Ух ти, тут саме цікаве, поїхали. Якісь, не знаю, болти, які пальцями крутяться. Не дуже мені це подобається. Пластик не зовсім тут на місці, якийсь саморіз. Тут доставлена акустична система, типу сабвуфер, скоріше за все, це Глейден, Леся пісні хтось робив, все на саморізах. Ну, таке, на поціновуючи. Є сліди подряпання по пластику, типу отсіка для лиш, що відкривається. Взагалі багажник виглядає, ну таким, їм користувалось, ворс десь підвернутий, ручка нормальна, пластик трохи подряпаний. Ну і в принципі все. В принципі ось так, накладка пластикова. Виглядає нормально, дверцята, внутрішня частина, кришка багажника, лівка підвернута, бачу. Залізти тут, подивитись, наскільки вона знімалась, ні, без зйому захисту не вийде. Поїхали. 213, 120, по кутам щось може бути, мерседес так може фарбувати. 119, непогано. Підсвіточка працює, кришка, кнопка, зараз перевірю. Да, закривається, все добре. 402. 420, скло 20-й рік, Пілкінгтон оригінальне. Ніяких тут проблем я не бачу. Все непогано. Є, знову ж таки, якісь подряпання. Я думаю, це під плівкою. Ось, я думаю, видно. Ось полосочка, вона під плівкою. Бампер зазор задній, в принципі, теж непоганий. Декоративна заглушка, хром. Є трохи помутніння. Парктронік, ну, в принципі, вставлений нормально. Крило заднє, 430, задня частина. 405. Є вмятина, одразу показую. Ось тут є вмятина. Я думаю, так видно, да? Під плівкою. Є вмятина. Це кольоровий метал, його вирівнювати без фарбування трошки важко. Ось арку показую для чистоти експерименту. Арка ця повністю ціла, а та арка має сліди шпаклювання. Дверцята задні 382, добре. 414, 372. Ось щось є, якась притертість, я не знаю, уйде вона, не уйде, але вона по факту є. Так, внутрішня частина, поїхала. 230, 196. Подряпання, типу, є. Сліди експлуатації сидіння присутні. Дверцята знімалось передні праві, зараз дійду. Я бачив. Бачив, добре, і я бачив. Бо там немає одного колпачка, це нас. Потеряли, втратили. Саме цікаве, праві двері, бачимо. Ось їх скручували. Тут загнуті ці, так скажемо, місця, тому що їх крутили.
дверцята ці знімались. Ковпачок тут відсутній. Нижня частина, ми бачимо сліди іржі, тому що тут стояв гаєчний ключ або головка. Ну, коротше, її відвертали, це очевидно. Сюди залізти, ну, зараз, я так не покажу. Це все діло, скоріше за все, розбиралось. Дверна карта теж мала б зніматися. Ось, знову ж таки, ну, трошки тут, типа, зауваження до її прилягання. Це 223-й С-клас, в якому таких багів вже не може бути. Це не 222-й, 165, 216, 282, щось тут трошки, коротше, не те. Теж є зауваження тут, я маю. Так, цей болт теж зміщений, я думаю, видно, да? Де він стояв. Це все діло розбиралось. Резинка, я думаю, перепаковувалась. Знову ж таки, вона має стояти ось тут, вона трошки не там. Плафон дзеркала, да, він пошкоджений. Тут були ще зауваження. От дзеркало його замінювали, камеру. А, я зрозумів, коротше, тут плівка на дзеркалі вже відсутня. З тієї сторони була, ми пам'ятаємо. Плівки тут нема, з цієї сторони. Півторювач. Всередині є якась пляма, я не знаю. Це все діло розбиралось 100%. Ну, поїхав по дверям. Двері ці фарбувалися. 440, 439, 412. Я бачу, під плівкою є такі просадки, якщо придивитися. Є такі ямочки. Тут теж я бачу ямочку. Ось тут бачу канавку, кратер. Зараз покажу. О, спіймав кратер. Ось тут теж якась гуля, бачимо, да? Присутня. 471, 419, дверка ця робилася. Знову ж таки, якщо брати питання до зазору. Дверка знімалась, може мінялась, може робилась, вона пробувалася. Трошечки зазор, як на мене, не ідеальний. Тож тут воно виступає. Крило переднє 349, 400. Диск АМГ, АМЖ, але ось так. Ну, на ескі розпоровка, як на мене. Їздити на повному приводі на розпоровці – це взагалі небезпечно. Зазор дверцят, я думаю, тут видно. Ну, типу, це не є ідеальна ситуація. Зараз для порівняння покажу. Тут вона просівша ще більше. Ну, тут менше зазор, тут він більш рівний. На жаль, так. Да, дверка підсівша, але він рівний. По кузову ставлю мінус через перефарбоване крило на дверку. І зйом, в принципі, дверцят попереднього. Дякую. Показую ще раз. Арочка. Дверка фарбована і знімалась. Там сліди іржі, там на нижньому гвинті для зйому, там взагалі просто все поржавіло. Там же ж ключик, який ставили на нього, фарбу зняли, і він почав іржавіти. Так, по салону поїхали. Ой, я не знаю, обожаю ці машини. Якість матеріалів, да. І так, що ми тут маємо? Шкіра. Маємо вже продавлені моменти, вона тут трошки в повітрі. Текстура змінена. О, чорний пластик. Оздоблення тут чорним пластиком іде. В принципі, нормально. Трошечка нормальна, слідів фарбування я тут не бачу. За ці кнопки, звісно, Мерседесу треба подякувати, тому що, ну, я не розумію, я боюсь її відламати, коли я її нажимаю. Цей тактильний дотик, це інше тут дуже круто. По зрівнянню з 222-ми взагалі. Шкіра, саме цікаве, перфорація. Виглядає нормально, але тут вже почались сліди старіння. Це напа, дуже м'яка, дуже класна. Вона вже надута по сидінню, це не є плюс. Булка верхня ось так же стерта, нема. Ось підтерта, нижня теж підтерта. Зараз присяду, покажу, що ми маємо далі. Так, стеля у нас теж чорна, звичайний матеріал. Панорами немає, слідів. Зняття немає, ручка, до речі, теж, я думаю, видно, як вона ось тут хитається. Бездротова зарядка, тайп-сішки. Так, але ось, знову ж таки, до кінця ми бачимо, воно не закривається само. Воно вже все, воно не хоче. А якщо пальцем ось так нажати, тоді закриється. Огромний планшет, сенсорні кнопки, керування кліматом вже... Ніяк 222-му, це 223-й люкс. Оздоблення керма шкіра плюс ставка з пластика темного. Подряпини є, сліди зносу тут же є. Ось фарби місцями просто немає. Тут напа, сенсорні кнопочки. Планшет виглядає теж непогано. Заклеєно плівочкою. Екран теж заклеєний плівочкою. Він такий, типу, видно, що іншого кольору. Типу, це все плівочка. По керму показав. Розтріскувань я не бачу. Є ось такі от зноси, ось таке, як луночка, бачимо, тут м'ятинка.
Але що є, то є. Сліди зносу вже бачу. Взагалі, в іншій комплектації тут міг бути планшет Samsung, до речі, марки. Тут могли бути телевізори, і цю криву строчку ми б не бачили. Ця крива строчка тут є, можна ось так вирівняти, підняти шкіру і типу прибрати її, щоб око не мозолило. А що ти не хочеш? Не хочу. Не відкривається? Ні, не відкривається. Шкіра, в принципі, сліди підім'ятості є, і зафікс є. Задній клімат, аж руки вспотіли, бачиш, шеска 223. Кожен нормальний чоловік хоче собі таку машину. Так, по салону теж є зауваження по сидінням, по стану, по водійському більшості, і по подряпинам. Тут є сліди експлуатації, продавленості присутні. От. По дверній карті, по правій теж маю трохи зауваження. Дякую. Слушай, я зараз можу позвонити заказчику і все відміниться. Ну, типа, шпакльоване заднє ліве криво. Ну, смисл, типа, вот этого вот всего, это правильно. Будет честно. Я сейчас наберу, да-да, нет-нет. Ну, типа, есть интерес, нету интереса. И поехали дальше. Сзади одна резина, спереди другая резина. 20-й год, я запасу. Все, каждый диск побитый, каждый. Фары внутри замироточили. Мультибимлет, ты знаешь, сколько эта фара стоит? Это не самая, правда, максимальная. Есть дороже за доплату. По-моему, 6 евро. Там зеркалами, там куча зеркал типа преломляется еще. 1003? Но это матричная. Не. Правильно считается? Это считается матричная фара. Тут есть автодальние, вырезание, но есть просто та, которая начинает даже рисовать тебе на дороге и встречки, типа там знаки, что дорожные работы. Есть супер большая, там где куча зеркал. Я не помню, сколько их штук, там один светодиод и зеркала преломляются. Может демонстрировать, типа там, знаешь, приветствие, там рисовать всякие там АМГ, там ШМАМГ, как в Ауди, короче. Они все у одних заказывают. Сейчас я позвоню, потому что, ну, как-то некрасиво. Максим, добрый день. Максим, это Александр, компания 1авто. Технический специалист. Можете? Минутку буквально. Смотрите, первоначально я смотрел автомобиль на Юникоме. Уже мы тут встретились. Сразу есть нюансы. Правая передняя дверь снималась, разбиралась. Там, похоже, зеркало было повреждено. И она красилась. Пленку типа закатали, но это видно. Второй нюанс. Заднее левое крыло, но шпаклевано. Поэтому, если есть смысл, как бы продолжаю. Ну, по салону тоже есть там следы эксплуатации. Ну и плюс мы понимаем, это комплектация типа а-ля там нишевая 400D. Обычный потолок без всего как бы. Давайте, да, просто у меня на 11 есть, я там 5-10 минуток, в принципе, имею. Вы поговорите, спросите. Да-да, мы заезжаем, продолжаем. Там нет-нет, как бы, ну, мы не заезжаем и не продолжаем. Если что, я там через 10 минут контрольно наберу вас. Спасибо. Спасибо. Смотреть данные автомобили, которые заклеены бронепленкой полностью, ну, это вообще полная лажа. И понять, что там не так, можно же покрасить приборы. Но мы же знаем, как это сделать. И тут надо просто уже потом выискивать, искать портаки. А портаки тут есть. Тут, если присмотреться, под пленкой есть мусоринки. Есть кратерал. Допустим, вот точечка. Показывай, смотри. Раз, вот это мусоринка. Посмотреть на шагрень вот здесь, как-то прощится лак, и как здесь. Есть огромное отличие. Тут апельсиновая корка, и вот смотри, мусоринка под лаком. Раз. Вот наоборот, маленький кратерочек. Она вся в корке. Вот тоже просадка, смотри, какая-то непонятная тоже. Какая-то полосочка. То есть много таких нюансов. Но тут пленка. Просто видишь, вот эта пленка тянулась. Ее тянули типа неправильно. Начали подтягивать, нагревать феном. И тут такие как заломы видны. Ну, это такая история, типа, знаешь, она очень-очень непростая. Но тут есть нюанс по зазорам тоже, если глянуть. Оно не совсем перфектно, как бы хотелось. И вообще, очень, кстати, больная тема. Понятно, да, но посмотри на стык дверей. Двери просевшие. С той стороны тоже, к сожалению, да. Максим, здравствуйте. Прочитал сообщение, перезвоню вам. Смотрим дальше, правильно? Тут треба дати пояснення, чому, не додивившись автомобіль, ми вже телефонуємо замовнику. Справа в тому, що перший етап огляду, він пройдений. І справа в тому, що ми точно розуміємо, що автомобіль, він не відповідає тому, що заявлено. І доки відео дійде від Олександра до замовника, це пройде приблизно хвилин 15. А для того, щоб замовник взагалі розумів, що відбувається, саме з цією ціллю ми йому телефонуємо. І коли розповіли історію про те, що машина, вона трошки ушкоджена, він каже: гей, хлопці, мене цей автомобіль не цікавить. Ми не дивимося цю машину. Але більш детально про відповідності, що не так, зараз Саша вам розкаже. Що там Сарочка, якщо ви знали? Ну, посмотрите. По геометрії чуть-чуть. Если так присмотреться,
смотрим, как она выглядит. Ну, она такая чуть, ну, не совсем как бы приятная ситуация. И дверь-то тоже снималась, крутилась. Зеркало, понятно, там, ну, типа фары чуть-чуть. Я понимаю, что это Mercedes мультибим, но, типа, опять-таки, резина там, ну, такое. Ну, смотрим дальше. Все. Спасибо, всех благ, да. Заходим еще раз, давай, заходим, Влад. Офіційне авто в відмінному стані, кузов в рідній фарбі. Жодна деталь не фарбувалась. Вот в чем наеб. Так раз скриншот, и вот так два, ну, чтобы мы понимали. Он сказал, за правую дверку он знает. Он же тебе сказал, ну да, там правая дверь. Типа. Так мы же скинули отчет. Так нет же этого в страховой. Хорошо, нету, но по факту это есть. И там нету того, что на машине, передняя вытертая резина родная, а задняя, хакапелита самая дешевая, что в размере была, поставили. Как на полном приводе? Ты ездил на полном приводе на разной резине? Я тебе объясню. У тебя зацепа нет, у тебя постоянно будет раздавка и Халдекс сходить с ума, если ты будешь на ней педалировать. Все, первый снег, это эска. Это 10 пачек почти. Это сотка почти. Не, я понимаю, это вторая цена снизу рынка. Я же вам объяснил, говорю, пацаны, я выкупаю, да, это вторая цена, но честно, ну, типа, как бы, это плохая ситуация. Они сейчас делают видимость, что они по поводу арки ничего не знают. Ну, а що там? Чому ми так прискіпливо дивимося всі автомобілі? Друзі, все дуже просто. Машина коштує 100 тисяч доларів. Запитань до цього автомобіля ровно на 100 тисяч доларів. І її не виправдовує те, що вона вживана. Тут би я навіть розповів трохи інакше. Цю машину продають люди, що займаються купівлі-продажі автомобілів. І одна б історія, якби це... Мова йшла про якийсь акцент, то, що коштує там 5 тисяч доларів, і у нього там щось фарбовано або не фарбовано. Можна сказати, знав, не знав. Але тут зовсім інший сегмент. 100 тисяч доларів. Ви повинні розуміти, що тут фарбовано, що не фарбовано. В даному випадку у вас не виправдовує те, що ви не побачили або не знали. Заявлено, що машина не ушкоджена. А по факту автомобіль має запитання або має нюанси по косметичним покрасам з обох боків. Щодо історії з цим мерседесом, замовник шукає далі 223-й мерседес. Ну, а якщо ви хочете знайти собі якийсь автомобіль якісний і перекласти з себе відповідальність на нас, ви знаєте, що робити. Під кожним відео є номера телефонів. Пишіть, телефонуйте, спілкування у нас безкоштовно. Ми можемо взяти на себе це брем'я вибору автомобіля. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.